Польща не запросила президента Росії Володимира Путіна на пам'ятні заходи з нагоди 80 років початку Другої світової війни. Такий крок викликав гостро негативну реакцію Москви. Зокрема, прес-секретар Путіна Дмитро Пісков заявив про негативне ставлення Кремля до такого кроку Польщі. Про небажання Варшави бачити російського президента серед гостей написали всі провідні ЗМІ світу, через що польським урядовцям довелося пояснювати позицію президента Анджея Дуди, який є формальним господарем жалобних заходів. У прес-службі президента тим часом повідомили, що запрошення надіслали лише членам НАТО, Євросоюзу і Східного партнерства із огляду на реалії сьогодення, а не історичний аспект. Нагадаю, 1 вересня виповнюється 80 років, коли нацистська Німеччина напала на Польщу, розв'язавши таким чином найкривавіше протистояння в історії людства. Варшава запланувала низку заходів під гаслом «Пам'ять і застереження». На них запросили близько 40 глав країн, а також очільників урядів та міжнародних організацій та блоків.